Феріха? Емір? Що таке? Чоловік приїхав викрасти тебе. Як це? Швидше, їдьмо. А робота? Почекає. Нам треба поспішати. Ну, зараз дещо візьму. Нічого не треба. Їдьмо так, як є. Усе готово? Готово, я закінчив. Чудово. Іди звідти, далі я сам. Тобі не подобалася ідея змінити інтер'єр готелю? Ти був правий. Надалі слухатиму тебе. Але тепер я навіть не знаю, як усе зібрати докупи. Половина готелю порожня. І кажуть, що таке сталося уперше, відколи готель взагалі відкрився. Тобі що, мають подзвонити? А, ні, я просто дивився час. Ти постійно дивишся? Я що? Я марно говорю про все? Юнале, мені потрібна твоя допомога. Ситуація дуже складна. Санем, не панікуй. Паніка все лише ускладнить. Почекай трохи. Якщо ти не заробляєш, це ще не означає, що ти повний банкрут. Хай закінчать з ремонтом, а вже потім аналізуй. Я була б рада, якби причина всіх бід була лише в цьому. Добре, я вже піду. Сподіваюся, ти дочекаєшся того дзвінка. Юнале, ти ж допоможеш мені, правда? Готуйся. Що це таке? Вимкніть музику. Перевірте все позаду, всі кімнати. Шукайте всюди, всюди. Ви нагору. Здрастуйте. Здрастуйте. Скажіть, щось не так? Це обшук. Пане офіцер, якісь проблеми? Нам подзвонили. Стривайте, як це? Хто дзвонив? Він не назвався. Ми перевіряємо інформацію. Що це? Це? Що тобі? О, якось ти грубо відповідаєш. Щось не так? Не хочу з тобою розбиратися. Шкода. Феріхи немає вдома. Якщо ти з нею говорив, що вона сказала? Ми не говорили. Я все знаю. Не думала, що так швидко дізнаєшся. Ти не цього хотіла? Біленд тобі наскаржився. Він іще дитина, і в нас проблеми. А ти використовуєш його у своїй брудній грі. Ти хоч це розумієш? Здається, у нього все просто чудово. Знаєш, я так і думав, що ти це зробиш. Твоїм амбіціям, злості, немає кінця. Санем, ти безжальна.
Це я безжальна. А ти хіба інакший? Хіба ти не був таким, коли відвернувся від мене? Я тобі не дозволю. Не дам використати Бюлента проти мене. Бюлент тепер в усьому залежить від мене. Пам'ятай це. Якщо захочу, зроблю його найщасливішим на землі. Або нещасним. І ще. Якщо ти маєш вплив на свою подружку, скажи, нехай не лізе до мене. А якщо ні, Бюлент дуже страждатиме. Ясно? Санем хоче війни, добре. Пане офіцер, я 20 років у цьому бізнесі. Я ніколи не робив такого і ні за що не зроблю. Не ускладнюйте ситуацію. Ми їдемо в поліцію. І ви, пані, теж. Еміра Сарафоглу тут не було. А він що, керує вашим клубом? Так, але його не було. На який збіг? Який ще збіг? Його відпустили. Дай орієнтування на Еміра Сарафоглу. Тільки цього бракувало. Заберіть їх, і дівчину теж. Емір Сарафоглу, повторюю, Емір Сарафоглу, ми шукаємо Сарафоглу. Ми справді втекли від усіх. Ти досі не спитала, куди ми їдемо? Мені байдуже. Головне, що ти поруч. З тобою я поїду будь-куди. Наприклад? Скрізь. Тут поворот. Зустрічайте машину. Доброго вечора. Будь ласка, права. Здравствуйте. Прошу. Ми його щойно спинили. Телефонів не взяли. Так буде часто, щоб більше ніхто між нами не стояв. Лише ти і я. Його оголосили в розшук. Вийдіть з машини. Що це означає? Будь ласка, вийдіть. Пане офіцер, Еміра Сарафоглу, ви їдете з нами. Але чому? Вас підозрюють у продажу наркотиків. Прошу, не ускладнюйте. Які наркотики? Я не розумію. Ви їдете з нами у відділок. Хвилинку, так не можна. Поясніть, будь ласка. Вас допитають у відділі боротьби з наркотиками. Які ще наркотики? Це помилка. Вам все пояснять у відділку. Я не розумію. Машина чиста. Що значить машина чиста? Прошу, пане, будь ласка, не ускладнюйте усього. Я теж їду. Вам з нами не можна. Слухайте, але ж я не вмію водити. Феріха, це непорозуміння. Допоможіть, пані. Емір! Емір! Феріха? Це довго буде. Заспокойся, будь ласка. Відвезіть мою дружину додому. Я не поїду. Усе скоро скінчиться. Їдь додому. Я тут зачекаю.
Мехмед? Що ти тут робиш? Еміра взяли? Взяли? Так, але за що? Є деякі факти. Серйозні. Ми знайшли у клубі наркотики. То це через ці кляті наркотики ви зараз мене тримаєте тут. Ти ж керуєш цим закладом. Ти відповідальний. Так, я керую закладом, але не продаю наркотики. Ти і ще п'ятеро людей відповідаєте за це. Ваші працівники налякані. Розумієш? Звісно. Але я тут ні при чому. Я не продаю наркотики. Як ви не розумієте? Нас виживають. Тиждень тому саме вони стріляли в нашого управляючого. Пане офіцер, у моєму клубі таке неможливо. Хіба я божевільний? Я б до такого не опустився. До сьогодні нічого подібного не було. Що це значить? Які ще наркотики? У них була купа запитань. Мене розпитували про Еміра. Еміра підозрюють? Пане Юнол! Іди туди. Як нам врятувати Еміра? Не поспішай. Я чекаю адвоката. Я ще нічого не знаю. Емір і наркотики. Я попереджав того чоловіка, що ця робота не забавки. Харіха, ходімо. Сідай. Ох, Гільфедан. От лихо так лихо. Хатіджі, не знаю, що сказати, чим допомогти. Якщо ти підеш поговорити з ним, як думаєш, це допоможе, га? Ах, Гільфедан, я не можу отак просто до нього піти. Він більше не хоче бути з моєю донькою. Моя бідолашна дівчинка, хоч як старалася, так і не змогла йому сподобатися. Ой, лихо яке. Коли вони одружувалися, вона йому подобалася, а тепер не подобається. Ні-ні, цими днями я все владнаю. Покличу Гюльсун, ми з нею сядемо і про все поговоримо. Я тоді сама побачу, подобається вона йому чи ні. Не хвилюйся, я все владнаю, побачиш. У них все буде добре, побачиш, Люба. Знаєш, я проти всіляких злих чарів. Ми просто помолимося, Хатідже, і на цьому все. Добре. Лара, що ти робиш? Це у вас із Джансою якісь потаємні знаки? Це вона для тебе вивішує червону ганчірку? Мамо, ти така смішна. У мене є гарна ідея. Пам'ятаєш нашу знайому філологиню? Ти ж її дуже любила, так? Може її навідати? О, Боже, ти дієш так само, як пані Санем. Сподіваюся, я не опинюся у лікарні. Я знаю, чому ти так жартуєш. Ти просто переконана, що Санем на 100% винна в усьому, що сталося в Джансу. І такі жарти небезпечні. І Ларо, люба моя, дуже скоро відбудеться суд. Чому небезпечні? Бо я це можу сказати у суді, так, мамо? І ти не розумієш? Адвокат Санем тебе викреслить зі свідків. Якби ти дозволила мені свідчити під час розлучення, я б уже мала досвід. Як смішно. Я тебе попередила. Той хлопець влаштував Емірові пастку? Не знаю. Як ти не знаєш? Хто ж це міг зробити? Ти не розповіла поліції всього? Не сказала, що він заподіяв тобі та Еміру? Ніхто не спитав тебе про обличчя? Я розповіла, що знала. Розкажи мені, що сталося. А? Цей клуб що, точно закриють? Працівників звільнять? Чого нам чекати? Скажи хоч щось. Чого ти мовчиш? Ситуація серйозніша. Яка це серйозніша? Справа в тому, що у клубі під час обшуку знайшли наркотики. Усе дуже серйозно. Чим це загрожує нам?
На жаль, рішення приймає суд. А що буде з Еміром? Кажи нарешті, що буде з Еміром? Емір – управитель клубу, в якому знайшли наркотики. Його мають затримати. Будь тут, нікуди не йди, чекай мене тут. Я скоро повернуся. Що ти зробив? Хіба ми так домовлялися? Про це говорили? Пане Юнал, не сертеся. Інколи так буває. Мій друг перестарався. Гра вийшла брудною. То ти зі мною граєш? Га? Га? Кого ти хочеш надурити, роблячи таке з моїм сином? Відповідай! Нічого не сталося. А вам краще не втручатися. Не втручатися? За кого ти мене маєш? Явус Санжактар, але я Юнал Сарафоглу. Якби твій батько був живий, він би тобі сказав, хто я такий, а хто ти. Я не дам тобі знищити мого сина. Добра згода. Але ж ми з вами так домовились. Пане Юнал, не сердися. Інколи так буває. Мій друг перестарався. Гра вийшла брудною. Я у відділку. Мій адвокат тут. Еміра допитують. Тепер розумієш, що робити? Тоді вам теж кінець. Я не маленький. Як кінець, то кінець. Ви ж цього не хочете, правда? Я маю тебе спинити. Твій батько зробив би те саме. 10 хвилин. 10. Стамбульське управління безпеки. Я стараюся, але вона сидить, наче вклякла. Мехмете, не залишай сестру саму. Ви постійно думаєте про наших зятів. Я зрозумів. Були б вони простими людьми, цього б не сталося. Думаю, це тут ні до чого. Як знати? У великих людей кажуть великі проблеми. Акіфе, як гарно ти сказав. Наші зяті дуже непрості. Хвалити Бога. Привіт! Ти рано. Твоя мама тут? Прийде надвечір. Добре, просто супер. Що таке? Нам з тобою треба поговорити про Санем. Хочеш поговорити про Санем? А чому раптом? Ти теж хотіла. Ну, ти інтригуєш. Тобі вона не подобається. І мені теж не подобається. Я маю дещо проти неї. І якщо ти мені розповіси, що знаєш, я подумаю, що з цим робити. От і все. Слухай, я знаю, що в Джен Су проблеми з психікою, і що вона твоя подруга, тому ти близька до Санем. І якщо ти розповіси мені все, що знаєш, то це піде на користь Джен Су. Акіф? Є Корай? Ні. Чого це ти? Я твій брат. Запроси мене зайти. Звісно, брате. Заходь. Ой-ой-ой. Із сільської хатини з двома кімнатками потрапила на віллу, а тепер тебе хочуть звідси вигнати.
Хочеш чаю? Не треба. Сядь, треба поговорити. Що з твоїм чоловіком? Нічого. Він хоче розлучитися. А чому? Що ти такого зробила, що він надумав? Ми з ним не пара. Жартуєш, мабуть? Дівко, що тобі не так? Ти тепер маєш бути на все згодна, як покірна вівця. Хай що надумав твій чоловік, ти мусиш утовкмачити собі в голову, що ніякого розлучення не буде. Пам'ятай це, і Корай, і ти. Якщо забудеш, твій брат тобі нагадає. Мехмете, дякую. Не треба за таке дякувати. Послухай, завтра клуб відкриють. Відпочивай. Поясни усе це татові. Скажи, що це все підстроїли. Добре, так і скажу. Юнале, що коїться? Ти подзвонив, попросив негайно прийти, казав, що усе розповіси, а тепер ходиш у коляса. Та що це з тобою? Ти що, минулої ночі не спав? Так, Есун, я справді не спав. Я намагався вмовити газетярів нічого не писати, але вони все одно не послухали мене. Про що? Еміра вчора заарештували. Що? Заспокойся, сядь. Усе вже з'ясувалося. Але що? Розкажи мені все. Що з моїм сином? Пане, пташечка випорхнула з пастки. Що з хлопцем? За ним наглядатимуть, коли він вийде. За двома зайцями поженешся. Жодного не зловиш. Нічого, ви з ним упораєтеся, я думаю. Мені це зовсім не подобається. А що тепер робити з Юналом Сарафоглу? Які плани? Я його покараю. Звісно, краще, якби це зробив мій батько. Якщо буде треба, я покладу життя, але він страждатиме. Номер Еміра Сарафоглу. Є томатний суп, поїжа лягає. Про що думаєш? Намагаюся дещо зрозуміти. Все дуже дивно. Люди, які мене допитували, називали мене дилером Феріха. Звідки в них ця інформація? Твій тато дуже постарався. Цього мало. Я не думаю, що їхніх зусиль вистачило б. Ну, годі, усе вже в минулому. Я так скучила. Мені теж треба про все забути. Краще не думати, наче це був страшний сон. Не бери, прошу. Може, це адвокат? Ну, то потім сам набереш. Я не знаю цього номера, а раптом щось важливе. Я недовго. Слухаю. Добрий день, приятелю. Чого тобі треба? Хочеш знати, що сталося? Це ти все влаштував? Еміре, поклади трубку. Зізнайся, як чоловік, це все ти? Через годину в офісі. Це той хлопець?
Це Явус Санджактар влаштував пастку моєму синові. Айсун, я тобі розповів, бо ти можеш усе дізнатися з газет. Не змушуй мене шкодувати, будь ласка. Ти так панікуєш, коли чуєш про цього хлопця? Я не спав до ранку. Рятував нашого сина, а ти причепилася з цим явузом. Ти, чуючи його ім'я, неначе скаженієш. Тебе щось лякає. Я не знаю, що саме, але може є якісь інші причини? Але поки Явус Санджактар робитиме шкоду моєму синові, ти дуже часто чутимеш його ім'я. Ти куди? Іду. До свого сина йду. Дякую, що все розповів. Інакше я б не знала. Емір не покликав би мене і не сказав би, що я йому потрібна. Явуз. Еміра, не йди. Ми не знаємо, як він це зробив, правда? Прошу, не йди. Але я не можу не піти. Чому це ти не можеш? Що ти намагаєшся довести? Він зробив, що хотів. Хтось з його людей відповість за це. Навіть якщо я не зможу нічого довести і покарати його, я не сидітиму, склавши руки. Слухаю, мамо. Я щойно бачилась з батьком. Він розповів, що сталося. Я хочу побачитись з тобою. Нема чого боятися, мене підставили. Але все вже позаду. Отже, не хвилюйся, мамо. Тобі байдуже, що відчуває мама? Як так можна? Він грається з тобою, і ми знаємо чому. Що ти робиш? Думаєш, причина в Едже? Не знаю. Скажи сам. Скажи сам, чому ти так болісно реагуєш на цього чоловіка? Феріхай, я не дозволю цьому покидьку втручатися в наше життя. А якщо ти маєш щось проти цього, гарненько подумай ще раз. Тоді подумай ще раз і ти. Поки ти розбираєшся з хлопцем колишньої, я маю чекати вдома? Не треба зважати на того, хто нічого не вартий. Але ти через них уже й мене не помічаєш. Феріхай, я тебе помічаю. Я бачу, як ти тривожишся. Але цю війну почав не я. Ти боровся з батьком. З цього почалося. Пам'ятаєш? Ти боровся з ним, а не з хлопцем з мафії. Не я це почав. Ховаючись і втікаючи, це не закінчити. Повір, я б ні за що не поліз до нього першим. І це не через мої амбіції. Я певна, що вона не давала їй ліків, але Джансу злякалася. Хочеш сказати, вона навіть її тітку дурить? Так, тітка сама нічого не дізнається. І я думаю, Санем каже лише те, що вигідно їй. І Джансу вона змусила вірити у те, що їй треба, розумієш? Якщо тітка знатиме хоч щось, тоді Санем може все втратити. Джансу тітці нічого не скаже. Боїться, що та забере її у Канаду. Ну, тепер ти озброєна? Так, твоя черга. Розкажеш, що задумала? Розкажу, якщо вийде. Я думаю, і Левент причетний. Добре. Якщо усе вийде, я тобі розповім докладно. А зараз подзвони Джансу і поклич її сюди. І відволікай, доки я подам знак. Ханде, слухай. Якщо моя мама дізнається, що я... Не дізнається. Після того, як я поговорю з Санем, вона нікому нічого не розповість. Не бійся. В офісі я тебе не вбиватиму. Я не боюся. Ти це перший почав. Тепер я розумію, чому мій батько тебе поважав. І якби ти не порушив нашу угоду, ми б зараз святкували. Я думаю, що прийняв єдине правильне рішення. Ми всі люди. І завжди хочемо більшого.
Ах, хай тобі грець. Сехер, тобі, мабуть, важко нести торбу. Ой. Пусте, Акіфе, я вже навіть звикла. Та чого ж? Я тобі охоче допоможу. Краще звикнути, ніж вічно злитися. Може, посидимо тут? Ай. Чому ти це робиш? Є ж інші справи. Хтось робить інше, а я роблю це. Ти ж бачиш, як я живу. Ця сім'я призначила мене поганою невісткою. А я, між іншим, зробила усе, аби тільки зберегти наш шлюб із Мехметом. А вони мене ще й звинувачують, хоч я ні в чому не винна. А я щойно був у Гюльсун. Її чоловіка не було вдома. Не хвилюйся, я про все сам подбаю. Це неприпустимо, щоб сестра була розлучена. Так, розлученою бути погано. Та якщо це станеться, вона зможе дуже непогано заробити. Заробити? Ти тільки зрозумій мене правильно. Я бажаю їм лише добра. Ти ж бачив їхній будинок, батько Корая? Велика людина. Він депутат. Тож гроші у них є. Гюльсун – частина їхньої родини. А її дядько – лише консьєрж. Невже тепер це все має пропасти? Ну, невже так можна? Я тебе дуже добре розумію. Звичайно, про гроші усі розуміють. Якщо Гюльсун буде розумною, її п'ятимісячне заміжжя прогодує всю нашу родину. Серйозно? Ну, ходімо. Явузе, я сиджу тут півгодини. Не збагну, навіщо ти мене покликав? Для свого віку ви дуже нетерплячі. Явузе, я можу укласти угоду навіть із дияволом. Але якщо той диявол піде проти мене, я його знищу. Пане Юнал, то ви мені, як дияволу, погрожуєте пеклом? Як будь-який батько, я хочу повернути сина. Але ти далеко зайшов. І я тебе спинив. Я просив тебе провчити, а не запихати його в тюрму. Можливо, так було б і краще. Еміре? Еміре, я... Ти мій батько? Хто ти? Хіба ти мій батько? Дякую, це справжня послуга. Прошу. Коли таке трапляється, треба завжди дякувати Богу. Бо нарешті ти знаєш правду. Дивно, що ти подзвонила. Тобі мама дозволила? Ні, мами немає. Я просто знудилася і захотіла побалакати. Я дуже рада. Слухаю. Зятю, це я, Акіф. Треба поговорити. Я не маю зараз часу. Можна і отут? Звісно. Без паніки. Я бачила Джансу. Ти нахаба. Не запросите? Чи ми з вами будемо говорити тут, і нехай усі почують? Про що це? Повірте, краще нікому не чути.
Я не хочу цього знати. Добре. Тоді ось. Про це й поговоримо. Як ви зраджували свого чоловіка з Левентом. Ти? Це ти послала це фото Халдунові? Точно. Зараз Дженсу навряд чи гідно оцінить його. А шкода. Тому я прийшла до вас. Ви тепер вразливі. Поговоримо про невірну дружину, яка виховує падчерку. І не дає їй виписаних таблеток, роблячи з неї божевільну. Ти здуріла. Ви всі здуріли. Тітка Джансу зараз в Канаді. Вона ж нічого не знає, правда? Вона за це вас знищить. Так, вам настане кінець. Фото нічого не доводить. Не доводило б, якби Емір, Феріха, навіть Левент не знали б правди. Думаєте, хтось із них покриватиме вас? Емір? Емір вас ненавидить. Феріха? Вона теж. Левент? Спати з братом свого колишнього... Чого ти хочеш? Слушне запитання. Чого я хочу? Укласти з вами угоду. Яку угоду? А таку. Скоро буде суд. А потім ви поїдете звідси. Зникнете з життя людей, яких я знаю і люблю. Із цього будинку. Покинете зі своєю навіженою падчеркою район Аксой. Чим я винна? Чому ти так зі мною? В угоді є ще одна частина. З готелем робіть, що хочете. А от клуб у готелі Юнал має віддати Емірові. От і все, чого я хочу. Повернути Емірові належне. А, і відчепіться від Левента. Ви і так на дні. Мені навіть соромно вас шантажувати. Бувайте. Ти хороший хлопець. А я думав говорити на вулиці, а ти запросив у гарне місце. Я не хотів на вулиці. Після всіх погроз. Знаю, знаю. Але справа ж непроста. Усе складно. Йдеться про родинну честь. Село – це ж тобі не місто. Тобі легко одружитися і розлучитися. Але для нас це клопіт. Ми так не можемо. Ми люди серйозні. Це лише штамп у паспорті. Не більше за це. Але ж до того у вас з Гюльсун щось було. Ми одружилися. Нас розписали, поставили штампи. А тепер ми розлучаємося. І я нікому нічого не пояснюватиму. Слухай, зятю. Зараз я ще говорю спокійно. Але якщо ти виставиш нашу дівчинку на двір і розлучишся, тоді ти побачиш мене справжнього. Не думай, що ми всі такі, як мій дядько. Вони переїхали у Стамбул і забули наші традиції. Ми натомість геть інші, коли йдеться про честь наших жінок. Ми все одно розлучимося. Розумієте мене? Хай там що, я з нею не житиму. Ех, а я кажу, тобі це так не минеться. Інші теж постраждають. Шантажуєте мене? Так, ти можеш виставити її за двері. Але після цього може статися будь-що. І якщо ти мене почув,
то до віку з нею не розлучишся. Не допоможуть ані зв'язки, ані статки, ані злість. Чого ви хочете? Усе просто. Грошей. Ти аж так хочеш бути вільним? Заплати і будеш. Чому ти вдома? Пішла з роботи? Ні, не пішла. Відпустка. Тепер, крім цього тату, є й мій слід. Думаєш, не занадто? Годі базікати. Ти стаєш смішний. Ти ж не смієшся? Я вузи. Я робитиму, що хочу. Пам'ятаєш, чого ти хотів від мене насправді? Не забув? Я хотів, щоб ти вивела тату. А я не вивела і далі не робитиму, що хочеш ти, зрозумів? Не піду з роботи і тим паче не повернуся до тебе. А тепер роби зі мною, що хочеш. Кажеш все, що хочу. Я не міг змиритися з маленьким тату. То що ж мені тепер з тобою робити? Чого хочеш ти? Дай Емірові спокій. У нього своє життя, зрозумів? Дурепо, ти не розумієш, що сама лізеш у його життя. Не даєш йому спокою. Пізно. Так, я спізнилася. Емір її кохає. По-справжньому кохає. Я лише намагаюся повернути те хороше, що було в моєму житті, і все. Зла я не роблю. І якби не ти, нічого б не сталося. По-справжньому кохає? Не лізь. Так, по-справжньому. Ти кажеш, усе добре, а голос у тебе сумний. Щось сталося? Я прийду, як тільки зможу, і розповім, що сталося. Не хочу говорити по телефону. Так, добре. Тоді я чекаю.